Ну і сьогодні у нас ефір особливий. Ну, що найменше, у мене так точно. Ми багато в наших ефірах розповідали про те, що варто йти до війська. Так, варто йти до війська добровільно. Ну і своє рішення я прийняв. Тому хочу повідомити про те, що йду на військову службу за контрактом. Це мій особистий вибір. І чого І раджу всім нашим хлопцям, так за контрактом, за системою рекрутингу, можна обрати те місце, де ти будеш корисний нашому війську. Так, це не завжди означатиме, що за скажімо. Там в уявленнях, які про які ми багато говорили за тиждень, два чи за місяць ти опинишся на лінії фронту. Багато речей можна виконувати і не безпосередньо знаходячись на лінії фронту. Але ну як то кажуть, тепер на все воля командування. А я наразі прощаюся з вами не на останній, а на свій крайній ефір. Бо звісно планую повернутися до цієї студії і далі з вами спілкуватися. Дякуємо, Уляну, і дякую Ніні, яка зараз доєднається до нас із випуском новин. Дякуємо тобі.